8 липня під час сесії Черкаської районної ради виконавчий директор Черкаського регіонального відділу Асоціації міст України Віталія Повісьмак вручила міському голові Сміли грошовий сертифікат на суму 1 мільйон гривень для обладнання шкіл електронними ресурсами. Сергій Ананко під час засідання виконавчого комітету передав цей результат участі у грантовому проєкті начальнику управління освіти. Нашому місту було вручено сертифікат Смілянській міській раді на обладнання сучасними електронними освітніми ресурсами 8 кабінетів початкової освіти та 4 кабінетів математики на загальну суму 1 мільйон гривень. Тому дозвольте передати освіті даний сертифікат, подякувати управлінню освіти, профільному заступнику Тетяні Анатоліївні Карло за те, що прийняли участь в такому грантовому проєкті, який проводила Асоціація міст спільно з Міністерством цифрової політики. Всього 5 громад в Черкаському районі отримали дані сертифікати, 2 з них міські отримали по 1 мільйон гривень і сільські отримали по 500 тисяч гривень. Тому дякую за роботу. Сподіваємося, що підписали меморандум з Асоціацією міст і згідно даного меморандуму протягом року, я думаю, буде профінансовано 12 загальних кабінетів на загальну суму 1 мільйон гривень. Грант був отриманий в рамках участі Сміли у проєкті «Подолання цифрової освітньої нерівності в Україні». Його реалізація сприятиме підвищенню рівня надання освітніх послуг в місті.